Warning, this video has got Ukrainian words swimming around my head wherever I go. What is it? It's a super simplified story of The Tale of Two Bad Mice by Beatrix Potter. And I read it in English and Zhenia read it in Ukrainian. How has it earwormed me? What I do is listen. Їжа дуже красива. Pause and then repeat. Їжа дуже красива. Repeat. So I'm saying the words. Zhenia reads it really slowly and she separates each word so it's really easy to copy her. She's done her work. Now it's time for us to do ours. Let's begin. Okay, this is Zhenia and I'm so thankful to you, Zhenia, for helping me with this pronunciation. This is the tale of two bad mice. Казка про двох поганих мишей. Then the story starts. This is a doll, this is a house. Це лялька, це будинок. This is a doll's house. Це ляльковий будиночок. The house has red bricks and real curtains. У будинку червона цегла і справжні штори. The house has a front door and a chimney. В будинку є вхідні двері та димохід. The doll's house belongs to two dolls called Lucy and Jane. Ляльковий будинок належить двом лялькам на ім'я Люсі та Джейн. The doll's dinner is in a box. Вечеря ляльки в коробці. There are two red lobsters and a ham. Є два червоні омари і шинка. There's fish, a pudding, some pears and oranges. Є риба, пудинг, якісь груші і апельсини. The food isn't real. Їжа не справжня. The food is stuck to the plates. Їжа прилипла до тарілок. The food is very beautiful. Їжа дуже красива. This is a pram. Це коляска. One morning, Lucy and Jane went for a walk out in the pram. Одного разу ранку Люсі та Джейн вирушили на вулицю в ляльковій колисці. This is the children's room. Це дитяча кімната. There was no one in the children's room. У дитячій кімнаті нікого не було. This is the wall. Це стіна. This is a little hole in the wall. Це маленька дірка в стіні. This is a little mouse. Це маленька мишка. His name is Tom Thumb. Його звуть Том Палець. The mouse came into the children's room. Мишка зайшла в дитячу кімнату. Here is another mouse. Ось ще одна мишка. Her name is Hunka Munka. Її звати Хунка Мунка. She's Tom's wife. Вона дружина Тома. She peeped into the children's room. Вона зазирнула в дитячу кімнату. She saw that no one was in the children's room. Вона побачила, що в дитячій кімнаті нікого немає. She came into the children's room too. Вона теж зайшла в дитячу кімнату. The doll's house was on the other side of the children's room. Ляльковий будиночок був з іншого боку дитячої кімнати. Tom Thumb and Hunka Munka pushed the front door. Том Палець і Хунка Мунка штовхнули вхідні двері. It wasn't locked shut. Вони не були замкнені. Tom Thumb and Hunka Munka went upstairs. Том Палець і Хунка Мунка піднялися нагору.
They looked into the dining room. Вони зазирнули в їдальню. They squeaked with joy. Вони піщали від радості. There was a lovely dinner on the table. На столі стояла смачна вечеря. There were knives, forks and spoons. Були ножі, виделки і ложки. Tom Thumb tried to cut the ham. Том Палець спробував різати шинку. It was beautiful ham. Це була гарна шинка. The knife bent and hurt Tom's hand. Ніж погнувся і поранив Томову руку. The ham isn't cooked well. It's hard. You try, Хунка-Мунка. Шинка погано приготована. Вона жорстка. Ти спробуй, Хунка-Мунка. Хунка-Мунка stood up on her chair. Хунка-Мунка встала на її стілець. She tried to cut the ham with another knife. Вона спробувала порізати шинку іншим ножем. This ham is as hard as stone, said Хунка-Мунка. Ця шинка тверда, як камінь, сказала Хунка-Мунка. The ham broke off the plate. Шинка розламалася від тарілки. The ham rolled under the table. Шинка покотилася під стіл. Leave that ham there, said Tom Thumb. Залиште цю шинку там, сказав Том Палець. Give me some fish, Хунка-Мунка. Дай мені риби, Хунка-Мунка. Хунка-Мунка tried to serve the fish with a spoon. Хунка-Мунка намагалася подати рибу ложкою. The fish was stuck to the plate. Риба прилипла до тарілки. Then Tom got angry. Тоді Том Палець розлютився. He placed the ham in the middle of the floor and hit it with the shovel. Він поклав шинку на середину підлоги і вдарив по ній лопатою. He broke the ham into small pieces. Він розбив шинку на дрібні шматочки. The ham was really made of porcelain. Шинка справді була з порцеляни. Tom Thumb and Хунка-Мунка were very angry. Том Палець і Хунка-Мунка були дуже злі. They broke up the pudding, the lobsters, the pears and the oranges. Вони розбили пудинг, лобстерів, груші та апельсини. The fish would not come off the plate. Риба не відривалася від тарілки. The mice put the fish in the fire. Миші поклали рибу у вогонь. The fire wasn't real. Вогонь був несправжнім. The fish wouldn't burn. Риба не горіла. This is the kitchen. Це кухня. This is the fake fire. Це не справжній вогонь. This is the chimney. Це димар. Tom Thumb went up the chimney and looked out from the top. Том Палець піднявся по димарю і подивився з вершини. There was no soot in the chimney. Сажі в димарі не було. Хунка-Мунка was in the kitchen. Хунка-Мунка була на кухні. She had another disappointment. Її чекало ще одне розчарування. These are jars. Це банки. Do you see the labels? Ви бачите етикетки? The labels say rice, coffee, pasta. На етикетках написано рис, кава, макарони. Хунка-Мунка found the jars. Хунка-Мунка знайшла банки. She was looking for rice, coffee and pasta. Вона шукала рис, каву та макарони. She didn't find rice, coffee or pasta. Вона не знайшла рису, кави чи макаронів. She only found red and blue beads.
Вона знайшла тільки червоні та сині намистини. Then the mice decided to damage the doll's house. Тоді миші вирішили пошкодити ляльковий будиночок. They wanted to do a lot of damage. Вони хотіли завдати багато шкоди. Do you remember the names of the dolls? Пам'ятаєш імена ляльок? The dolls are called Lucy and Jane. Ляльки звуться Люсі та Джейн. Tom Thumb found Lucy's clothes. Том Палець знайшов одяг Люсі. He threw the clothes out of the window. Він викинув одяг з вікна. This is a pillow. Це подушка. This is a feather. Це перо. Hunkamunka found Lucy's pillow. Хункамунка знайшла подушку Люсі. She pulled the feathers out of the pillow. Вона висмикнула пір'я з подушки. Then Hunkamunka remembered that she herself wanted a feather bed. Тоді Хункамунка згадала, що сама хоче перину. Tom helped Hunkamunka to move the pillow downstairs. Том допоміг Хунці-Мунці віднести подушку вниз. They carried the pillow across the children's room. Подушку несли через дитячу кімнату. Here is the hole in the wall. Ось дірка у стіні. The mice squeezed the pillow through the hole in the wall. Миші протиснули подушку крізь дірку в стіні. It was difficult to do, but the mice succeeded. Зробити це було важко, але мишам вдалося. Then Hunkamunka went back to the doll's house. Тоді Хункамунка повернулася до лялькового будинку. She took a chair. Вона взяла стілець. She took a bookcase. Вона взяла книжкову шафу. She took a birdcage. Вона взяла пташину клітку. She took a few little things. Вона взяла кілька дрібниць. The bookcase and the birdcage were too big to go through the hole in the wall. Шафа для книг та клітка для птахів були завеликі, щоб пролізти крізь дірку у стіні. Хункамунка left the bookcase and the birdcage in the children's room next to the fireplace. Хункамунка залишила книжкову шафу та пташину клітку в дитячій кімнаті біля каміна. Хункамунка went back to the doll's house. Хункамунка повернулася до лялькового будинку. This is a cradle. Це колиска. She took a cradle. Вона взяла колиску. Хункамунка was just stealing one more chair when outside the children's room conversations were heard. Хункамунка якраз крала ще один стілець, коли біля дитячої кімнати почувся шум розмови. The mice ran back to the hole in the wall. Миші побігли назад до дірки в стіні. The dolls came into the children's room. Ляльки зайшли в дитячу кімнату. Jane and Lucy looked at their house. Джейн і Люсі дивилися на свій будинок. Lucy sat on the cooker and looked at the kitchen. Люсі сіла на плиту і подивилася на кухню. Jane stood next to her. Джейн стояла біля неї. The dolls did not say anything. Ляльки нічого не сказали. The dolls got the birdcage and the bookcase back, but Hunkamunka has the cradle.
Лялькам повернули пташину клітку та книжкову шафу, але колиска у Хунки-Мунки. Хунка-Мунка has some of Lucy's clothes too. Хунка-Мунка також має якийсь одяг Люсі. These are pans. Це каструлі. These are useful things. Це корисні речі. Хунка-Мунка also has some pans and several other useful things. Хунка-Мунка також має якісь сковорідки і багато інших корисних речей. This is the little girl. Це маленька дівчинка. The doll's house belongs to her. Ляльковий будинок належить їй. This is a policeman. Це поліцейський. The little girl said, I will get a doll dressed like a policeman. Маленька дівчинка сказала, я візьму ляльку, одягнену як поліцейський. But the little girl's mom said, I will set a mouse trap. Але мама маленької дівчинки сказала, я поставлю мишоловку. So, that is the story of the two bad mice. Отже, це історія двох поганих мишей. But they were not very naughty. Але вони були не дуже неслухняні. You see, Tom Thumb paid for everything. Розумієте, Том Палець заплатив за все. Tom found sixpence. Том знайшов 6 пенсів. These are socks. Це шкарпетки. These socks are hanging up for Father Christmas. Ці шкарпетки вішають для Діда Мороза. Lucy and Jane hoped that Father Christmas would put a surprise in their socks. Люсі та Джейн сподівалися, що Дід Мороз покладе сюрприз у їхні шкарпетки. On Christmas Eve, late at night, Tom and Хунка-Мунка put sixpence in one of the socks. На святвечір, пізно ввечері, Том і Хунка-Мунка поклали 6 пенсів в одну з шкарпеток. This is a dustpan. Це совок. This is a sweeping brush. Це щітка для підмітання. Every morning, before anybody is awake, Хунка-Мунка comes with her dustpan and brush to sweep the doll's house. Щоранку, поки ніхто не прокинувся, Хунка-Мунка проходить зі своїм совком і щіткою, щоб підмести ляльковий будинок. Є 2 ляльки. Їх звати Люсі та Джейн. У них є будинок. У них є їжа, але вона не справжня. Це красиво. Одного ранку Люсі і Джейн виїжджають у колясці. В дитячій кімнаті нікого не було. У дитячу кімнату зайшли 2 миші. Мишей звуть Том Палець і Хунка-Мунка. Мишки зайшли в ляльковий будиночок. Вони знайшли їдальню з вечерею на столі. Мишки були щасливі. Їжа була тверда, як камінь. Миші спробували нарізати шинку. Спробували подати рибу. Тоді Том Палець розлютився і розбив фальшиву їжу. Їжа була зроблена з порцеляни. Хунка-Мунка знайшла банки. На етикетках було написано «Рис, кава та макарони». У банках були намистини. Том Палець викинув одяг Люсі з вікна. Хунка-Мунка почала висмикувати пір'я з подушки Люсі. Тоді миші вкрали подушку. Вони взяли книжкову шафу
і клітку для птахів. Але вони були завеликі для діри в стіні. Хунка-мунка вкрала колиску. Ляльки повернулися. Можливо, лялькам було сумно. Я думаю так. Хунка-мунка має якийсь новий одяг і якісь нові кастрюлі. Маленька дівчинка хоче отримати ляльку поліцейського. Її мама хоче отримати мишоловку. Мишки дали лялькам 6 пенсів. Хунка-мунка вранці підмітає ляльковий будиночок. Вони не дуже погані миші. Женя, дуже дякую. Welcome. You have a beautiful voice and you read it lovely. I try speak slowly. You spoke really slowly, but when I watch the video, I might make it even slower so that I can practice my pronunciation. Okay. I think you're really going to help me with my Ukrainian. You're welcome. It's all. Oh, we did it.